чего, вот там наклеено прямо на старый карту. Это что, против Мурманска? Чего вы отгибали и подводили чуть-чуть? Что это за... Видогнув там чуть ли не 10 сантиметров. Ага, там, ну, да. Чего не покриті эти ландшафти и... Ага. Чим? Ті самі ліхтові. Чому не покриті? У вас процентовка. Тим, що процентовка. Немає... Я ж не маю більше нічого. Тільки то, що ви запроцентували і гроші забрали. Все. Процентовки це витрат, да. Значить немає. Подивіться на ті фартухи старі. Де Ні. ж нові? Ніколи не знаю. Скажіть, будь ласка, принести мені акт виконаних робіт? Там є. Є, є у вас, так? Там у них є. А кошторис у вас є? Бо в мене теж є. Чого труби не покрашені? А акт виконаних робіт у вас є? Добро, добро. В мене ж теж таке, тільки в мене ще й кошторис є. Бачите, акт приймання виконаних будівельних робіт за квітень 2016 року. Ну, і то свіжий, ви не... Свіжий ремонт у цьому? Два роки. А, ну, третій ну, рік пішов. Ага, ага. Витребовували ми комісію і витребовували присутність при зданні цих робіт одразу, в квітні 16-го року. Про що я й казала, що ми були на прийомі в керуючій компанії, в інженера. І нам обіцяв. Я не буду вирізати. А, буду? Так я буду. Ну, виріжете, значить... Буду, тільки от через дорогу піду. Прийдуть сюди, тоді я буду. Ну, не можна так, люди. Вже брати пополам, дерти все. Інна Миколаївна, людям плохо становиться, тому отойдіть. Отойдіть. Можна якусь копію зробити? Оформиться, тільки оформиться з вашими рішеннями, так папірцями не давайте. Вони зроблять це до кінця, навіть до вечора зроблять. Або з цим, з цією записью. Просто так зразу не можна. На прийом, заява. Недоліки, Прицавицька, ми вже зробимо по-іншому. Офіційно. У нас перший лист був, що ми просили, люди прийдіть, перемір'я. Давайте поміряємо да. і домовимося, зроблено, не зроблено, не захотіли. Півтора року, не хочете. Другий якийсь теж був лист, я не знаю, якийсь був, так? Багато було. Третій, тоді ми робимо третій. Отам є на процентовку, є чотири підписи. Пофамільно пишемо начальнику і пишемо, що такими-то, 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 такими-то. Підписуємо документ на 528 тисяч гривень. О. Фактично не виконано. Оце все я вам напишу. Красивим почерком все вам напишу. В друкованому варіанті з підписом будинкового комітету. І дамо. Копію, копію в адміністрацію, так, так. І копію через дорогу. Тетяна, і копію через дорогу. Я ще не працюю з нас на воду. Мені треба фотографії, хід бійтесь, виконання робіт. Не бійтесь, ваш пан начальник. Хід виконання робіт. Мені треба розібратися. Мені сюди треба технадзор. Пане Андрію, почекайте. Да. В приймальню куди треба нести? В приймальню нашу. Управління житлового комунального. Управління. Да. До Єлени. Це всіми пунктами, які написані. І що? Це те, що ви виявили. Ага. І з моєю добавкою в адміністрацію копію і через дорогу. Печерську, так? Ну, вони так. ж підкоряються Печерській адміністрації. Ну, відділо Печерської, да. І хай отак третій раз вже йде. І прокуратура. Ну, тепер з фамілією. Ого. Прокуратура у нас. А ми одразу писали, тільки ми добрі, ми ще досі не написали. Ага. Ну напишемо тепер, бо громадськість вимагає. Нічого не можемо робити. Все, ми можемо ще піти. Нас дуже запрошував Сергій Леонідович в 7-й парадний, щоб подивилися, як тече. Так тече. Ну дивіться. Так тече. В 7-му парадний так тече. І не тільки в 7-му. Мені казали, що в 200 якісь теж. Тече, так, і вже там ремонтували, наче Печерська брама. У середньо мечі є від крівлі і від рішовки на цьому? Є, пішли, йдемо. Обязательно. Йдемо. Тільки пригинайтесь, бо тут бачите палки. Де ти ходиш? А, зараз туди.
У мене все є. Є такі місця, що вода просто стоїть, лються на покрівлі. В 9-му під'їзді вода стікає не сюди, ну, як там, в трубу, а стікає між двома етажами, возле мусоропроводу. І люди там бились-бились, там вже такі старики, вони скільки здоров'я потратили на це. І нічого. І коли було це капітальний ремонт, нічого не ділилось. Громадяни, я ж не до вас, бо ви тоді не працювали. Я це розумію. Вони будуть кожен раз міняти тепер кадри відповідальних. Тому ми кажемо вашим начальникам, я вашого начальника персонально запрошувала, я по телефону, і він мені сказав, що прийде. А сам пішов в дитячий садочок, ну то його проблема. Це теж важлива справа. Сергій, спускаємось. А, все не робилось. Що, що? Кусок пробуй, там за этим. Так, сам просмотрит еще. Ты же боитесь? Ну, не боитесь, вас це не буде. Ні, так, а слухай, як це сказали, що це робилось, а це не робилось. По виконаним робітам, по всьому даху робилось? Ні, а зараз? По тому, що на баланс утримувачі. Смотрите. Не могли прийти і неправильно поміряти. Не ми міряємо, і не заказчик міряє. Заходить з керуючої компанії, і конкретний чоловік що робили, що не робили. Конкретно з керуючої компанії. Ні, тихо. Я вам серйозно. Не треба так розказувати. Є проста штука. Є заказчик, хто заказує роботу. Заказчик – управління. ЖКХ. Управління житлово-комунального господарства при Печерській районі. Замовник. Подає в проєкт. Він замовлює проєкт. Угу. Він замовлює, знаходить підрядчика. Керуюча компанія замовлює проєкт. Що? Я вибачаю, я можу, але я просто процедуру кажу. Керуюча компанія додає проєкт. І завжди, коли люди так, просять хорошо, поміняти окна в під'їзді, прошу включити проєкт соціально-економічного розвитку так, і в шапочку пишуть директору керуючої компанії, а не замовнику робіт. Ну, керуюча шукає виконавця. Хто підписав процентом? Замовник. Ви виступали замовником. Дефектний акт погоджує керуюча компанія. І замовник. Так, ні, і замовник. Першу чергу керуюча компанія, потім замовник. Хорошо, хай буде керуюча компанія. І замовник. І є ще основна фігура. Це технадзор, який непосередньо должен ходити, мерити і все це. Вот. І він перший підписує процентовку. Що от то, що було по сметі, все виповнено. Він підписав. За ним уже все руководители подписали, погоджено, все, ніхто не смотрел, ніхто сюди не приходив, нічого. Фактически не виповнено на 260 тисяч гривень вот тут роботи. Я можу, де хочете розписатися, немножко розбираю строительство, 46 лет займався цим ділом. Угу. Так что имею даже звание заслуженный будивальник строения. На характерный результат. Поэтому я трошки знаю. Сейчас прямо за вас закажем. Прямо сейчас закажем. Значит, смотрите, я еще хочу что добавить. Значит, прошу поніть сюди. Прошу зафиксувати цей факт, він дуже важливий. Значит, коли проводився капітальний ремонт даху всього будинку, оцей клапоть, а він знаходиться на стояку безпосередньо над моєю квартирою, не зробили. І оскільки на 9-му поверсі проживає людина, яка сама закінчила строїтельний інститут, вона прийшла в ужас. І вона, їй сказали, що здесь не зробили із-за мене, що я ініціювала, щоб здесь не зробили над моєю квартирою. А як же ж, ну пусть ж мене дождем польет. І ця жінка, вона так нервничала, вона з тих пор, ну, вона довго зі мною не розмовляла, вона мене презирала і так далі. Так, а що здесь? І от цей кусок зробила Печерська брама. От цей от кусок. Тому, якщо щось вирізати, Ніколай Ігнатійович, тут не вирізати, тому що ці працівники... Це другий під'їзд. Тому що працівники... Ой, брешу, це третій. Це там, це там. Це над моєю квартирою там. А, такий же самий, це не здесь. Ідемте, посмотрите. Це я вас... Ну, вражаю, так сказать, брешу. Значить, над вторым подъездом, под ноги только смотрите, значит, вот смотрите, даже по цвету оно отличается, и очевидно, по качеству работ оно несказанно отличается, потому что здесь работали два дня.